Маріуполь – європейський. Іноземних гостей вражає перевтілення нашого міста. А маріупольці продовжують вдосконалювати свою домівку. Оновлюють парки, ремонтують лікарні та школи, не забувають і про розвиток культури. Як змінився Маріуполь у 2019-му – в сюжеті Валентини Чурікової. Відродження Лівобережжя. Після реконструкції парк «Веселка» відкрили навесні. Доріжки та лавки, газони та клумби, освітлення та система поливу, дитячі зони та спортивні майданчики. Оновили все. Маріупольці вражені й досі. Понравилось много локаций для детей, я теперь тоже стала мамой, и вот моему малышу очень нравится здесь. Я здесь выросла, тут были другие аттракционы, теперь новые, это просто вау. Супер, конечно, европейский уровень, что тут скажешь. А поряд колишній кінотеатр перебудували в мультицентр. Соціальний офіс працює з листопада. Там вже можна зареєструвати місце проживання, оформити пільги чи субсидії, отримати паспорт. А з нового року відкриють пенсійний фонд, комунальні підприємства та палац одружень. Усього в планах сервісів – надавати понад 400 послуг. У перспективному плані розвитку в нас послуга з отримання заміни посвідчень водія та отримання технічного паспорту у разі покупки нового автомобіля. Сучасне лікування в Маріуполі. Восени завершився ремонт у кардіоцентрі лікарні швидкої допомоги. Хоча медики вже рік працюють з новим обладнанням. За цей час тут провели понад 1000 безкоштовних операцій на серці. Стильний інтер'єр, м'які меблі, палати із кондиціонерами і двері з датчиками руху. Тут усе заради комфорту пацієнтів. Також у центрі обладнали сучасні операційні та придбали унікальний ангіограф. У нас прооперировано за прошлый год 256 больных с острым инфарктом миокарда. Это фактически больные, которые избежали инвалидизации. Із сучасним обладнанням і в оновленій будівлі тепер і айтішники. Центр розвитку стартапів 1991 відкрили на базі бібліотеки Короленка. Книжкові полички перенесли до іншого приміщення, а тут облаштували онлайн-читальню та зали для конференцій. У нас есть специальные комнаты, в которых можно прийти в одиночку, поговорить по скайпу со своим партнером, коллегой или, например, инвестором. У нас есть переговорные комнаты, то есть здесь можно провести деловую встречу в том числе. Крім того, Маріуполь вдруге приймав найпотужніший в Україні міжнародний фестиваль сучасного мистецтва «Стартап Гоголь Фест». Цьогоріч організатори влаштували унікальний експеримент. Показали балет кранів в судоремонтному заводі. А гранд-опера «Неру» у плавучому доку сколихнула не тільки регіон, а й увесь світ. На імпровізованій сцені виступало більше 200 людей. Никогда в мире на действующем заводе столь масштабного такого проекта не было. А ще втретє найбільший фестиваль Східного узбережжя МРПЛ «Сіті» приймав українців і закордонних гостей. Три дні музики та драйву, різножанрові артисти. Маріупольці мріють, що згодом місто у морі стане новою культурною столицею. А чиновники запевняють, наступного року зміни продовжаться. Обіцяють, містяни займатимуться в оновленому басейні, гулятимуть в найкрутішому парку міста та фотографуватимуться під унікальним фонтаном. Далі буде. Валентина Чурікова, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало».